Пошла! До нас подошли милиционеры и сказали, что до них поступил звонок, что мы тут рубим древы. А лишь когда они пришли на место, и они за своей очи побачили, что мы занимаемся расчисткой лесу от этого кустарника, от этих завалов. Подчас того, как мы собирали подписи супроти Будьбашколу, мы так пожартовали, может, подпишитесь до милиционера. Он сказал, о чем мне, и подписался так само супроти Будьбашколу. Это вельми добро, что... Міліціянти з нами заодно. Досвідченості, зровень у громадстві амаль нульовий, звісно, і це дякуючи нашій державі. Люди, коли вони довідаються, що це таке, коли приходять сюди, звісно, ніхто обов'язковим не залишається. Ми будемо займатися куропатами до тої пори, поки куропати справді не перетворяться у меморіал, за який не буде соромно.